Розкажіть, будь ласка, про ситуацію на півдні, де найбільш критичні, скажімо так, події зараз відбуваються і найбільш небезпечні. Найбільш критичні та небезпечні події, звісно, на лінії зіткнення. Наші війська продовжують бої на зайнятих позиціях. І також ворог протидіє на своїх позиціях, які він укріпив набагато щільніше з використанням залізобетонних конструкцій в тому числі. Тому здаватися, звісно, не хоче, але доведеться. Знаємо, про це теж була інформація, що наші артилерісти за підтримки аеророзвідки потужно накрили скупчення ворожої техніки, зокрема градів, і склад боєприпасів біля села Воскресенка Пологівського району. Так? Так, звісно, є певні досягнення, і ми підбиваємо підсумки, хочемо, звісно, абсолютно об'єктивну інформацію зібрати для того, щоб свідомо відзвітувати, що насправді нам не досягнуто. А от, до речі, от зараз ми бачимо, це якраз і є оці Пологи, де це місцевий маслозавод, так? І от там був оцей склад техніки, він дуже сильно вибухнув. Відповідно, оскільки там і залишилось обладнання, те, яке за призначенням підприємства, воно має вибухонебезпечні ознаки, і наповнення від орків також. Скажіть, будь ласка, от такий склад, коли вибухає, наскільки він, скажімо так, по-простому, робить слабкішими окупантів? Наскільки це критично, ці боєприпаси? В будь-якому випадку запас завжди, коли він знищений і відсутній, і підвести нема звідки, а їм поки що нема звідки, то це критична небезпека для їх позицій, це по-перше. А по-друге, це обов'язково дуже сильний психологічний тиск і деморалізація війська, тому що є усвідомлення, що про твої позиції відомо, про твої запаси відомо, і вони вже знищені. Ну, але тим часом їхні орлани теж над нашими позиціями літають, їх постійно збивають, але тим не менше їх дуже багато. Тобто от тут яка робота робиться саме для анти-БПЛА, якщо можна так сказати, боротьби? Антиповітряна розвідка у нас працює дуже добре, і, звісно, ми звітуємо майже щодня про те, що кожного разу піднятий орлан додається до нашої копилочки збитих пташок, в тому числі і використання БПЛА, вони починають менш потужне, тому що, напевно, орлани закінчуються. Але на Миколаївщині, Херсонщині це в основному якраз ще поки орлани, а вже на Одещину направляються, до прикладу, більш потужні форпости, які несуть ударну силу. Ну, тобто це несподіванка для нас? Ну, ми ж знали, що вони будуть це використовувати. Так, ми знали, ми свідомі цього, і саме тому пильнує наша протиповітряна оборона.